Продовжуємо випуск. Пішов без пояснень. Роман Забзалюк, народний депутат України та багаторічний палкий прибічник Юлії Тимошенко, здав мандат нардепа. Коментуючи несподіваний крок, висловився в тому дусі, що категорично проти ігору політику, коли дії можновладців, як з боку провладної, так і опозиційної політичної сили, призводять до кровопролиття та страждань пересічних українців.